Міжнародний день індустрії скраббукінгу. Сьогодні ми про це поговоримо із нашою гостею. Це Тетяна Паламарчук, керівник гуртка «Скраб Дизайн» Житомирського центру творчості дітей та молоді. Доброго ранку. Доброго ранку. То що ж таке скраббукінг? Давайте почнемо із цього. Ну, скраббукінг – це історично так. Давайте згадаємо з англійської мови «скраб» – вирізати, «бук» – книжка. Тому це певні вирізалочки, які складалися в книжечку. На сьогодні скраббукінг – це є виготовлення альбомів, листівок, різноманітних арт-об'єктів, коробочок, упаковочок, рамочок. Тобто він трансформувався в трошечки більше, ніж було колись. І на сьогодні це справжнє мистецтво. Якщо згадати, то, мабуть, кожен з нас бачив так у бабусь великі альбоми з фотографіями, де вирізали з листівочок квіточки, прикрашали так. Фотографії. Потім давайте згадаємо пісенники. Було таке? Було. Навіть ще ми, як щоденники. Були, щоденники, анкети. Тобто це все і було, і є, власне, скраббукінг. І дівчатка любляться, і ми любимо на сьогодні, правда? А маленькі, починаючи від 4 рочків і більше, дуже захоплюються цим, тому що ми збираємо, складаємо, комбінуємо, придумуємо, як найкраще оформити певні фотографії або картинки. Наскільки цей вид мистецтва на сьогодні популярний в нашому місті? Якщо говорити про Житомир, то, мабуть, не дуже популярний, тому що насправді це ще і дороге захоплення. Тому що матеріали для скраббукінгу, які зараз випускаються, це вже є спеціалізовані матеріали, вони є досить дорогі. І якщо насправді намагатися створити якісний так альбом, то в це потрібно вкластися. І всього декілька майстринь є в Житомирі, які займаються і популяризують цей вид мистецтва. Сьогодні ви прийшли до нас не з пустими руками, так, є що подивитися. Давайте почнемо з чого? З альбому, так? Так, давайте альбом покажу вам. Так, ось. Сьогодні стало дуже популярним, модним оформлення м'яких обкладинок в екошкіру. Різні види, різні кольори, різні текстури, різноманітні навіть види екошкіри використовуються для декору. Альбомчик відкривається, не бійтесь, тут на резиночці в нас фіксація. І серединка також у нас є декорованою, так? Так, кожна сторіночка оформлюється скраб-папіром та різноманітними декоративними елементами. І тут можна вже вставляти маленькі фотографії, готові, так, більші фотографії. На сьогодні чомусь в наш час ми забуваємо про те, що фотографії настільки цінні, вони несуть наші спогади і нашу душу зберігають. І ми забуваємо їх друкувати. А насправді це дуже важливо для нас. І, мабуть, зараз, на сьогодні, найчастіше саме матусі, молоді матусі в декреті згадують про те, що треба друкувати фотографії малюків своїх дітей. Аби спостерігати за тим, як вони підростають, так, так. І в основному зараз скраббукінгом займаються матусі з декрету. І чого тут говорити, я теж з декрету це хобі своє маю і несу його з того моменту, як у мене народився другий синочок, і мені захотілося оформити свій перший альбом і зберегти його і старшої доньки фотографії. Потім це все перенеслося уже на роботу і на гурточок, і бажання поділитися з дітками своєю творчістю. Діти з якого віку починають ходити до вас на гурток? У мене є дві групи – старша і молодша. Молодші – це дітки від 4 і десь до 6-7, а старші дітки з 8-9 і до 23. Поки є студентами, можуть займатися в нас та приходити на гурток. Окрім альбомів, що ще можна виготовляти? Ми дуже багато працюємо із фарбами. Тобто на сьогодні є дуже багато різноманітних матеріалів, стилів. І тут це є панно в стилі мікс-медіа, тобто використовується дуже багато різних фарб, спреїв, ґрунт, текстура створюється за допомогою певних
декоративних та медійних матеріалів. Насправді діти від цього фанатіють, тому що ми ляпаємо, бризгаємо, наносимо пасту через трафарети, дуже працюємо з кольором. І на самому занятті під час цього всього я так намагаюся навчити їх поєднувати правильно ці матеріали, намагаюся навчити розказати, як кольори між собою поєднуються. Тобто навіть ось такі малесенькі крихітки у мене знають, що зелений – то є універсальний колір, і з ним дуже легко працювати. Червоний колір більш складніший. І ми на невеличких, абсолютно малесеньких об'єктах вчимо композицію, вчимо колористику. Листівки, які можна так робити власноруч. Так. І це дуже захоплює, тому що листівочка – це одне заняття, ми встигаємо зробити. Наприклад, майже завжди традиційно навесні ми робимо великі альбоми, і кожна дитинка несе додому готовий великий альбом для фотографій. Певні знання. А як довго треба займатися, аби перейти, набрати з цієї технічності, аби вже створювати такі композиції, в яких, от такі, як ви зараз сьогодні принесли, непомітно оцієї клею, якихось… Залежить від дитини, дуже багато залежить від особистості. У мене зараз є дівчатки, які вже зараз проводять самі майстер-класи, розвиваються, роблять на продаж альбоми. Звичайно, маленькі вони, з перших занять ми лише вчимося там ножнички тримати, певні елементи вирізати. Але зазвичай під кінець року вони вже багато чого знають і багато чого вміють. Взагалі в нас дуже талановиті дітки в Житомирі живуть, тому працювати з ними легко і в захоплення. А це правда, що отакі види творчості дуже впливають на дитячий розвиток і навпаки в кращому плані на розвиток їхньої психіки, яка заспокоює, розслабляє? Я тут думаю, що як дитину, так і дорослого. Так, звичайно, тому що дітки до нас приходять по бажанню, тобто їх ніхто не заставляє, так? Подобається їм цей вид мистецтва, вони залишаються. Так, ну, спробували, залишаються і працюють. Вони горнуться, вони обнімаються. Ми завжди в такій легкій атмосфері проводимо наші заняття. Ніхто нікого не заставляє. Навіть була така практика, зовсім недавно я підготувала одне на заняття, наприклад, зробити квіточку. Але я бачу, що діти сьогодні не хочуть, вони мене… У них інший настрій, так, вони щось на інше налаштовані. Вони налаштовані на інше, і ми потрошечки один до одного, ми вже робимо листівочку або закладочку, тому що маленькі дітки люблять маленькі об'єкти. Але з ними цікаво і мені, і, я думаю, їм, раз вони приходять на заняття, правда? Так, і давайте ще подивимося одну. Так, це сторіночка. Адже я сиджуся на неї так поглядаю, знаєте, хочеться… Я саме з таких робіт починала своє захоплення скрапбукінгом. Це класична сторіночка, скрап-сторіночка. І саме ось на Заході, в Америці, популярні отакі сторіночки. Їх оформлюють або в альбоми великі 30 на 30, або складають в папочки файлики, або так, як у мене, варіант в рамах. Мені подобаються найкращі свої, найцікавіші роботи, які мені подобаються, в рами. Формувати як картини. Так, як картини. Я на роботі, в кабінеті їх собі на стіночку. Ось такий вид мистецтва скрапбукінг. Ми вам дякуємо, нагадуємо нашим глядачам, що сьогодні з нами в студії була Тетяна Паламарчук, і це керівник гуртка «Скрап-дизайн» Житомирського центру творчості дітей та молоді. І говорили ми про такий вид мистецтва, як скрапбукінг.